Доброго дня, глядачі громадського Волинь. Сьогодні 1 березня. З чимось вітаю, розпочинається весна. Але тема, про яку сьогодні будемо говорити, власне, не тільки актуальна для весни, актуальна для кожного дня, для різних півроку. Це питання реформування житлово-комунального господарства, а також, власне, питання енергозбереження. І сьогодні мені в цій темі допоможе з'ясувати усі питання наш гість Тетяна Войко, координатор житлово-комунального та енергетичних програм громадянської мережі «Опора». Вітаю у нас в гостях і в Луцьку, зокрема. Доброго дня. Власне, дуже багато, зокрема, волинян знають про діяльність «Опори» у сфері моніторингу виборчих процесів, а про тему житлову менше. Розкажи нам, будь ласка, більше про те, чим займається громадянська мережа «Опора», власне, у цій темі. Громадянська мережа «Опора» вже 7 років працює в цьому напрямку, можливо, не так активно в місті Луцьку, але на багатьох інших містах ми представлені, і починали ми, власне, з теми ОСББ. Допомагали людям розказувати, як створити ОСББ, як організуватися. Потім допомагали в створенні ресурсних центрів для ОСББ. Такі центри є у місті Луцьку. І потім вже якби вчили цих тренерів, яким чином співпрацювати з людьми, які мають бути програми сприяння розвитку ОСББ, як прийняти місцеву програму, якою вона повинна бути. Лобіювали прийняття державної програми. Також багато роботи робили по зміні законодавства для того, щоб були сприятливі умови для розвитку ОСББ. І дуже багато років, можна так сказати, не було видно якогось результату. Це було там зерно, яке сіялось, ми розказували людям, що треба робити заходи з енергозбереження. Ми розказували владі, тому що їй потрібно ОСББ, ну, ОСББ потрібно країні. Для цього потрібні в ОСББ, щоб йому були сприятливі умови, як мінімум не ставити палки в колеса. І, скажімо так, цей рік був такий переломний, ну, минулий рік вже 2015. В чому, власне, переломність? Тоді, коли був прийнятий закон 417/8 про особливості здійснення права власності в багатоквартирному будинку. Це закон, там, якого ми домагалися там 7, а то й 8 років. Він вирішив частково проблеми діючих ОСББ, зокрема, гарантовано самозабезпечення ОСББ, тоді, коли ОСББ не плутають з ЖЕКом, не плутають там з органом самоорганізації населення, чітко визначено, що ОСББ може здійснювати господарчу діяльність негосподарюючого суб'єкта для того, щоб от ОСББ є ОСББ, написали це. І не плутати його, от я кажу, з якимись іншими суб'єктами. Скасовано таке поняття, як членство в ОСББ. Тобто чітко написано, що є співвласники, власники квартирно-жилих приміщень, які приймають всі рішення в своєму будинку, для того, щоб не було якоїсь маніпуляції з кворумом. Я член ОСББ, значить, я хочу впливати на рішення. І з іншого боку, хтось каже, я не член, я не буду платити. Прийняття такого закону збільшило кількість ОСББ? Так, я зараз скажу про це, скільки збільшило. Тобто це така одна частина. І також дуже важливо, це скасовано таке поняття, як балансоутримання. Воно, правда, не скасовано в інших законодавчих актах. Але в чому була проблема? Що будинки в нас вже давним-давно приватні, вони належать власникам квартир і нежилих приміщень. Ну, але люди часто думають, що от будинок мій там він на балансі в комунальному ЖЕК. Так, і значить, міська рада мені про все буде піклуватися. Це така ілюзія, такий міф, тому що насправді ніхто нічого не піклувався. Ну, якщо здійснювалися якісь косметичні ремонти, то все одно просто якби до якогось там складно, ну, тобто, коли якісь кошти виділялися в аварійній ситуації, але в більшості там ніхто капітально ніякий будинок не ремонтував. А от зараз зі зростанням тарифів, ну, про це почали голосно просто говорити, що це ваша власність, беріть, забирайте. І закон говорить, що будинок знаходиться в управлінні ОСББ з моменту його утримання. Тобто не треба ніякої там передачі з балансу на баланс. Тобто фактично з моменту утворення ОСББ зразу є так. Власність. Тобто хочете управляти власністю, він є давно, ще от з моменту приватизації першої квартири. Mm-hmm. Але от реалізувати це право, ви створили ОСББ, зразу можна управляти будинком. Це легко сказати, трошки важче зробити, тому що все-таки треба мати технічну документацію на будинок. І хоча закон говорить, що ніхто не має правових підстав для того, щоб відмовити в передачі технічної документації попередній балансоутримувач, але
на місцях це, ну, як є, є з цим проблеми. У нас досить довгий час після того, коли в нас, ну, я не скажу, відійшов під окупацією, знаходиться Крим і окуповані території на Донбасі, ну, важко порахувати кількість, кількість ОСББ, а от якраз Донецька, Луганська область, це були, ну, лідери по створенню ОСББ. І довгий час от без цих регіонів стояла сума 14500. От, от вона просто стояла мертво. А потім, коли прийняли закон, різко, хоча теж були проблеми в роботі ОСББ, іншого плану, 500 ОСББ було створено. От якось так. І дуже багато зараз є ініціативних груп. Я думаю, от цей рік він буде таким переломним сплеском, да, в роботі ОСББ. В чому, власне, полягає те, що на той час в Східній області лідерували в ОСББ? Я думаю, ви знаєте, що навіть перші міста, які взяли кредити, це Краматорськ і Слов'янськ. Угу. І під час окупації вони віддавали кредити. Я думаю, що причини – це вже безвихідь така. Знаєте? Ну, коли люди зрозуміли, що починає все валитися і треба якось об'єднуватися. І, ну, просто вони побачили, що влада цього робити не буде. Вони зрозуміли, що якщо не вони, то завтра чи післязавтра воно, ну, завалиться, зруйнується, хочеться щось лишити своїм дітям, внукам в спадок. А Волинська область, знову ж таки, в результаті тих ваших програм моніторингу, наскільки лідируючі, чи взагалі які показники Волинської області, наскільки активна ОСББ є Волинська область? Я знаю, що в місті Луцьку є понад 200 ОСББ, це такий середній показник. Але місто Луцьк зато є лідером в плані енергозбереження. У місті Луцьку вже давно діє програма підтримки енергозбереження, яка компенсує відсоткову ставку за кредитами. І це стає дуже сильним стимулом для того, щоб ОСББ почали брати на себе відповідальність. Я знаю точно, що от завдяки цьому прикладу дійсно створювалися ряд нових ОСББ. Наприклад, в тих мікрорайончиках, де от є модернізований будинок, і коло нього люди вже дивляться, бачать, от, ну, бачать, як економлять сусіди, як змінюється якість їхнього життя, коли там якась хрущівка там, чи бетонка перетворюється просто, ну, на красивий будинок європейського типу, а ти питаєш, а виявляється, вони ще й платять за комуналку менше, ніж ті, які нічого не зробили. На рахунок от хрущівок, знаю, що одна з проблем, про яку говорять місцеві активісти, які займаються розвитком ОСББ, що досить активно йде процес ОСББ в новобудовах, які, в принципі, зразу люди розуміють, що це є новобудова, ми зразу за неї відповідаємо. Але от в старих будинках це набагато повільніше. Люди мотивуються тим, що, ну, ніхто не хоче братися за те, щоб розвивати, відбудовувати, вкладати гроші в будівництво, в розвиток вже старого будинку. І кажуть, для чого нам тоді ОСББ в таких можливостях? Дивіться, насправді таким старим будинкам ОСББ ще набагато більш потрібне. Просто не завжди вигідно в такому старому будинку самостійно здійснювати управління. Тобто самим набирати штат людей і самим там прибирати, мити, вивозити сміття. Можливо, більш доцільно. Я рекомендую мати ОСББ в будь-якому випадку. Ну, для того, хоча б, щоб була можливість, як і в ОСББ, є можливість акумулювати кошти на ремонтні роботи і на заходи з енергозбереження. Немає ОСББ, немає рахунка, ну, немає можливості такого робити. Але інше питання вже, можливо, дійсно, для таких хрущівок краще залишити виконавцем послуги з утримання той же самий ЖЕК, чи найняти якогось управителя іншого. Далі, продовжуючи тему вже трошки іншу, енергозбереження. Так давно до нас Луцька приїжджав Зураб Кантарія, та й багато говорили про те, що в сьогоднішніх умовах, там, умовно кажучи, економічної кризи, ми, ну, не заощаджуємо ту там електроенергію і різні інші можливості. Підкажи, можливо, якісь такі поради для наших глядачів, яким чином можна все-таки економити приміні в повсякденному житті, скажімо так. Є два види, от можна так сказати, економії. Перша – це на індивідуальному рівні. Тут є дуже багато різноманітних там посібничків. Наприклад, можна зайти на сайт «Житло.ін.UA», на сайт, наприклад, проєкту «Муніципальна енергетична допомога». Там є такий розділ «Прості поради з енергозбереження».
Є проєкт «Енергодопомога». Це спеціалізовані сайти, де ти заходиш навіть з відео, дивишся і просто, от, наприклад, від самих простих там закривати кран, коли чистиш зуби, там, ставити посуд на, ну, такого розміру комфорку, як, щоб там не завелика, не маленька. Ніж там, наприклад, не ставити холодильник біля батареї, батареї фарбувати в коричневий колір, бо вони дозволяють зберегти тепла. Ну, такі от дуже багато різноманітних таких, ну, простих порад. Але така індивідуальна стратегія, вона дозволяє там зменшити рахунок на 10%, ну, можливо, там на 20% в якихось випадках. Якщо говорити про більш серйозні показники, то треба все-таки об'єднуватися і робити якісь колективні рішення в будинку. Ставити прилад, перш за все, погодного регулювання, ставити індивідуальний тепловий пункт і, ну, помаленьку рухатися до комплексної модернізації, до утеплення. Утеплення зовнішніх конструкцій, стіл, підвалів, горищ. До речі, про утеплення, можливо, ти теж порадиш. Знаю, що часто мешканці будинків утеплюють стіни зовні свого будинку, але роблять це поодинці. Каже, що там ми не хочемо долучити інших, бо вони не мають можливості, це довше, краще ми утеплимо там, кажуть, тільки свою квартиру. Але спеціалісти нарікають, кажуть, що це для будинку, ну, якби згубно. Чи, можливо, ти знаєш більше щось про це, в чому ризики? Абсолютно правильно. Це згубно для будинку і це незаконно. І люди, які от, вони утеплюють, потім через якийсь час вони, ну, самі здійснюють клаптикове утеплення, через якийсь час, через кілька років, вони самі це зрозуміють. В чому полягає... По-перше, такі люди не отримують ніякої фінансової вигоди. Ну, тому що ти не, ну, не впливає твоє утеплення на стан твого рахунку. По-друге, псуються огороджувальні конструкції будинку, створюється так звана точка роси, і поступово починає в сусідів з'являтися грибок. Тобто це, ну, це наноситься ще й шкода сусідам. При цьому, можливо, якийсь час тобі буде тепліше, ну, якщо ти там утеплився. От. Але через кілька років і цей ефект також зникне. Тому це є шкідливо, це є незаконно, але, ну, от так от. Ну, часто, досить часто люди вдаються до такої практики. Дуже часто, що ти бачиш поодиноку, навіть візуально, там такий страшний будинок, це, і є якісь трошки утеплення. Це означає, що, значить, люди готові щось вкладати, але набагато більш ефективніше це провести роботу з сусідами, можливо, більше часу витратити і зробити це разом. І мати, ну, мати і будинок утеплений весь, і мати зразу економію в рахунку, там, ну, споживати, я думаю, мінімум на 50% менше тепла. Зрозуміло. Власне, час нашої програми добігає до закінчення, і думаю, що багато тем, які, можливо, наші глядачі цікавили, ми десь частково чи в повній мірі відповіді на ці питання дали. Сподіваюся, що все-таки, коли ти наступний раз приїдеш до Луцька, кількість ОСВ і ситуація взагалі в реформуванні покращиться і все буде набагато краще. Буде більше позитивних прикладів для наслідування. Нагадаю нашим глядачам, що з нами сьогодні була Тетяна Бойко, координатор житлово-комунальних та енергетичних програм громадянської мережі «Опора». Ви дивилися «Громадське Волинь». Слідкуйте за нашими програмами і до зустрічі.